Очікування послуги з книгою. Буккросинги сервісних центрів МВС поповнилися новими підбірками. Дуже мені подобається, бо людина, коли чекає, читання розвиває логіку людини. Так що це дуже корисно, щоб не сидіти в телефоні. Дуже гарна ідея. Да, візьму додому. Може, навіть дітей зацікавить, вони вже дорослі. Дуже гарно. Молодці. Закарпатські популярні автори, українські та світові бестселери, різних жанрів. Підбірку книг, до слова, виключно україномовних, що наразі актуально, забезпечила Закарпатська універсальна наукова бібліотека імені Федора Потушняка. Ось така ініціатива відкрилася в Ужгородському сервісному центрі. Поличка «Буккросинг» – візьми, принеси, почитай, передай. Такий простий принцип безкоштовної інтелектуальної подорожі книг запровадили у всіх 7 сервісних центрах МВС Закарпаття, як психосоціальний інструмент заспокоєння. Книги зазвичай у нас на різні типи людей, як від маленьких, так і до старших. Є україномовні і дитячі, не тільки для дорослих. І поповнили ми всі полиці україномовними книгами. Буквально нещодавно ми зібрали дуже багато різних книг і передали для військових, які перебувають на лікуванні. Вільний рух книг є дуже потрібний на сьогодні. І саме тут, перебуваючи в сервісному центрі, люди в очікуванні своєї черги для отримання наших послуг можуть проводити час з комфортом. Буккросинг популярний за кордоном з 2001 року як рух за свободу книг, а в Україні тільки розвивається. В Україні він з'явився значно пізніше. Це були насамперед великі міста-мільйонники, де розпочався цей рух. В Закарпатті наша бібліотека була ініціатором першого стрітбуку. Біля будівлі бібліотеки ми двічі намагалися запустити цей процес. Проте, однак, не вдалося, тому що він не контрольований, був з вільним доступом і без належного контролю, і люди брали книжки і не повертали їх. Тому полички з книгами у вільному доступі на Закарпатті почали з'являтися у просторах, де наявний певний контроль та працівники пояснюють умови та правила користування літературою. Так популяризують просвітницьку традицію.